Експерименти із волоссям, колір, довжина зачіски найбільше полюбляють жінки. Головне правило, аби волосся залишалося здоровим, потрібен правильний догляд. Так ось, про нього, а також про тренди 2022 року сьогодні говоримо із нашою ранковою гостею. Вітайте у нашій студії Наталію Романюк. Доброго вам ранку. Добрий ранок. Найперше, що мене цікавить, як підібрати саме домашній догляд у зимовий період? Чи є тут відмінності і чи є тут певні правила? Правила завжди існують, так як ми працюємо з волоссям, і це безпосередньо якби впливає на наш організм в цілому. Тому взимку особливо наше волосся від зміни температури дуже страждає, тому що взагалі в приміщеннях дуже сухе повітря, так. А на вулиці відповідно вологість, і якщо мороз, це теж якби травматичний є для волосся. Тому я би, напевно, рекомендувала більш такі якісь зволожуючі, живильні маски робити обов'язково раз в тиждень. А для щоденного догляду правильно підібрати шампунь. Ну і кондиціонер. Кондиціонер має бути зволожені, який дає, закриває кутікулу на поверхні волосся і дає гарний блиск. Це що хоче жінка, щоб волосся гарно блистіло і мало відповідно якийсь живий стан. Тому ми індивідуально підбираємо догляд для кожного клієнта. Це в першу чергу ми звертаємо увагу на стан шкіри голови, тому на це зазвичай чомусь не зважають більшість дівчат. Вони підбирають шампунь по текстурі, яка їм подобається, по аромату і по вигляду баночки. Але насамперед це є дійсно помилка, тому що особливо в зимовий період наша шкіра більш суха, після чого може визивати навіть лупу і почервоніння, подразнення шкіри голови. Тому перший чинник, я рекомендую, це підібрати шампунь правильно для шкіри голови. Відповідно, потім кондиціонер і маска вже по типу пошкодження волосся. А от на вашу думку, самостійно, от реально, можна підібрати? Чи все ж таки спочатку потрібно звернутися до людини, яка допоможе визначити і структуру тієї волосини, і вже оцінити стан шкіри голови, наприклад, і вже щось порадити? Обов'язково, тільки це повинен підбирати майстер. Того ж, як я вже говорила, повторюсь, наша шкіра не завжди візуально це видно. А ми робимо спочатку діагностику шкіри голови. У нас в салоні присутній такий трихоскоп, який збільшує декілька разів сам стан поверхні шкіри. І відповідно вже по типу шкіри ми підбираємо шампунь. Що можна підібрати? Якщо клієнт не фарбує волосся, то відповідно ми підбираємо шампунь для нормальної типу шкіри голови, для нормального волосся. І якби такий, щоб він абсолютно не обтяжував, а якби виконував роль очищення. Після цього обов'язково радимо кондиціонер. І все залежить, як часто наш клієнт миє голову. Якщо це щоденно проходить, то треба брати для нормальної шкіри голови або для жирної шкіри голови, теж якби так. Але це теж все зважаємо, говоримо з клієнтом, проговорюємо це всі такі нюанси і тільки потім підбираємо. Так, головне визначити, що потрібно шкіри, так само цій людині. Якщо говорити про домашній догляд, мені здається, що дівчата, жінки, можливо, чоловіки теж діляться на дві категорії. Ті, хто мають десятки різноманітних засобів і собі там щотижня роблять і масочки, якісь зволоження, і пілінг шкіри голови, і щось там таке. Або ж ті, які от суто знають, що потрібно добре голову помити, там два рази в тиждень, і цього достатньо. А що ж має насправді передбачати щоденний догляд? От які процедури точно кожен має виконувати вдома? Щоденний догляд – це обов'язково шампунь і кондиціонер. Це для очищення і закривання кутикулярного слою. Тому що якщо є такі клієнти, які не користуються кондиціонером, насправді це не розуміють, можливо, для чого велика помилка, того що при очищенні йде повністю відкриття кутикулярного слою. Відповідно, ми забираємо бруд і треба його чимось закрити для того, щоб візуальний був блиск волосся і волосся було захищене. Тому шампунь і кондиціонер обов'язково. А якщо говорити про шампунь, от хтось каже, що потрібно раз наносити, хтось каже, що двічі потрібно це робити. Це важливо? Важливо. Напевно, краще все-таки ж два рази мити, тому що спочатку ми якби іде легке очищення, а після другого миття йде глибоке очищення шкіри голови. І обов'язково приділяти увагу шкірі голови. Треба її вспінювати добре і якби робити легкий масаж. Того, що шампунь проникає глибоко в шкіру голови і так само очищує волосинку. Тому це дуже важливо і саме головне, дуже добре правильно змити шампунь. Водичкою треба користуватися не дуже гарячою.
того, що коли ми використовуємо гарячу воду, ми дуже, якби, після чого виділяється виділення себуму. Тобто захисні ліпіди, які містяться в шкірі голови. Угу. Тому краще мити волосся теплою водою, для того, щоб не провокувати жирність. Так. Тому що якщо надмірно буде гаряча вода, відповідно швидше буде жирніти шкіра голови. І кондиціонер завжди треба відступати сантиметрів 5 від шкіри голови і наносити на довжину. 1-2 хвилинки достатньо буде для того, щоб кутікула закрилася. Відповідно, тобто на коріння ми не наносимо? Ні, не наносимо, так. Якщо в нашої клієнтки немає ніяких там скарг на чутливість або сухість шкіри голови, то не наносимо на шкіру голови, тільки по довжині. Після чого обов'язково треба використовувати якісь засоби, які працюють на поверхні, тобто містять захисні компоненти. Угу. Це такі продукти, в основному, які містять силікони. Силікони працюють на поверхні і утворюють на волосині захисну плівку. Це захищає від гарячих температур, то відповідно, якщо клієнт сушить, ну, треба сушити волосся, тому що коли ми не висушуємо волосся, особливо зараз. Да, особливо зараз. Воно більш таке пушистіше, угу, і відповідно немає блиску. Коли ми висушуємо волосся, згладжуємо кутикули, ну, відповідно, зовнішній стан волосся набагато гарніший. Ще такі процедури домашні, як там, я не знаю, можливо, маску наносити раз на тиждень, якісь олійки, от вони мають бути, чи тут теж індивідуально? Да, маску обов'язково треба використовувати один раз в тиждень, хоча б. Угу. Тому що маска діє глибоко в кортексі, якщо волосина пошкоджена, а волосина пошкоджена – це 100% кожної клієнтки, навіть коли вона і не фарбує волосся, але вона спить, волосся треться поверхню там подушки, об одяг, і відповідно волосинка, кутікула відкривається. Так, да. Так. Тому треба наносити масочку для того, щоб вона проникла глибоко в кортекс волосся і заповнила оці пустоти, які утворюються з часом. Тому да, маску треба використовувати після шампуню, але обов'язково знімати захист, не захист, а вологу з волосинки, угу, для того, щоб вона глибоко прийшла. Тому що вода – це є провідник, і відповідно, якщо ми нанесемо на воду, воно все стече, і маска не пропрацює на всі свої 100%. Тому помити волосечко, віджати лишню вологу рушничком, нанести маску і обов'язково прочесати. Прочесати треба маску або щіткою з якимось дерев'яною щетиною, або uh-huh, просто звичайною масажкою, для того, щоб рівномірно розподілити догляд по довжині, uh-huh, і закрити кутікулу. Після чого хоча б хвилин 5-7 потримати, можна в рушничок замотати, можна просто якусь надіти плівочку, таку от шапочку по типу, і витримати там, буквально кажу, до 10 хвилин, і добре-добре змити це все. І все, і потім приступати до укладки. І, відповідно, ще треба нанести якісь термозахисні засоби обов'язково. А олійка нам працює вже як додатковий зволожуючий компонент. Угу. Вона теж якби обгортує волосини на поверхні і створює теж захисний бар'єр. Для від пошкоджень захищає і дає волосся гарного блиску. Тому олійку вже використовуємо в самому кінці, як фінальний штрих. Якщо говорити про засоби по догляду, от професійні засоби і засоби з мас-маркету, угу, от реально, чи можна підібрати бюджетні засоби, піти в той самий супермаркет, в якусь крамницю, які будуть значно дешевше коштувати, ніж ті засоби, які можна придбати в салоні, і вони теж будуть дієвими? Як я вже говорила, повторюсь, це, відповідно, клієнт не знає, що підбирає. Тобто, як знаєте, як хтось порадив, да, і я вам от візьму, тому що моїй там подружці це допомогло. Але mm-hmm, насправді, ну, не варто підбирати, тому що ми, по-перше, ніколи не читаємо склад, що знаходиться саме в цій масті. Так. Наприклад, якщо для сухого волосся, ми можемо взяти за велику кількість ліпідів, які будуть обтяжувати. Якщо фарбоване волосся, може бути недостатньо якогось компоненту, який не буде доглядати за волоссям. Тому краще піти до майстра, до фахівця, який підбере по типу волосся, по типу шкіри, і щоб дійсно він давав якийсь результат, а не просто викинути гроші на вітер. Окрім домашнього догляду, сьогодні популярними є ще й різноманітні салонні процедури. Так, і от хочу почути від вас, які справді є дієвими і які необхідно робити там з певною періодичністю, наприклад, там щосезону, відновлюючи. Угу. Ну, немає якоїсь такої, якби, обов'язкової да, потреби, що там треба робити це по сезону. Угу. Тобто, волоссям треба доглядати постійно, щоб воно мало гарний вигляд. Тому салонні процедури – це є такою, знаєте, необхідністю для кожної жінки.
Тому що що включає в себе солона процедура? Ну, це в першу чергу очищення шкіри голови. Так. Це йде скрабування, і обов'язково після цього треба зволожити цю шкіру. Того, що ми її очистили, ми її пересушили. Відповідно, носити якісь засоби, які доглядають за шкірою голови. Відповідно, коли ми це все зробили, ми приступаємо до самого відновлення волосинки. Угу. Тобто, завдяки правильній системі, спочатку ми відновлюємо кортекс, після чого наносимо засоби, які діють на поверхні волосся. І це все в комплексі дійсно діє. Тому такі салонні процедури обов'язково треба робити хоча б один раз на 2 місяці. Угу. Для того, щоб вернути красу нашого волосся. Як часто потрібно стригти волосся? Хтось, є такі дівчата серед моїх знайомих теж, які от дуже довго прагнуть до того, аби волосся там набуло бажаної довжини, і от вони кожен цей міліметр бережуть, і для них піти в перукарню і трішечки ось ці кінчики зістригти – це справжнісінький стрес. Але, мабуть, тут теж є якісь нюанси. Да, волосся треба стригти, як мінімум один раз на півроку. Це дуже важливо, тому що наші кінчики якби все рівно беруть, споживають якісь компоненти з кінців. Тому для того, щоб вони мали гарний вигляд, їх треба зрізати, рівний зріз хоча б робити там сантиметр, півтора максимум, для того, щоб освіжити. Відповідно, як я вже говорила, що волосся пошкоджується постійно, постійно продаєте стресу, тому для краси обов'язково треба зрізати кінчики, щоб вони мали гарний вигляд. Тренди 2022 року. Тут найцікавіше. Що у нас додасться, додалося, можливо, щодо зачісок, стрижок і навіть кольору волосся? Якщо говорити про стрижки, зараз це все йде індивідуально для кожного клієнта. Особливо ми підбираємо по типу овал лиця, чоло, так далі. Декому навпаки треба відкрити, щоб лице було більше, Відповідно, тренди цього року більш така довжина за плече. Угу. Дуже сучасні, стримані, в основному рівне волосся. Для прихильності кудрів це треба зробити форму таку, яка не буде давати, знаєте, такий максимальний об'єм. Тобто, щоб зробили форму, щоб воно гарно спадало, освіжало. І саме головне, щоб ці кудрі були сформовані в кудрі. Тому якісь таких там вказівок чи рекомендацій немає. Все ми підбираємо індивідуально, що підходить нашій клієнці. Це найголовніше. Да. Я зараз пропоную нашим глядачам показати кілька ваших робіт, після чого повернемось до розмови і поговоримо про колорування. Якщо говорити про фарбування волосся, я впевнена, що щойно ми побачили різні техніки, різне виконання. Але все ж, що зараз є популярним? Які фарбування? Яскраві, стримані, якісь пасма, можливо? Це все залежить від того, скільки клієнт готовий приділити собі часу. І наскільки ризикнути. Тобто так, да. Є в більшості, якщо це ми говоримо про молодих дівчат, вони хочуть якоїсь яскравості, хочуть індивідуально якби зробити свій образ, освітлити якісь рядки. Тому, відповідно, ми підбираємо також під кожного клієнта. Але в основному це йдуть освітлення. Дуже дівчата наші люблять освітляти пасма, щоб вони були блондинками. Чомусь так в них такий
стереотип, що блондинки дуже яскраві і на них всіх звертають увагу. А ще я чула стереотип, що блондинки, ніби світлий колір волосся, він нібито омолоджує. Якщо темніший, то додає років. Ну, принаймні, я таке чула. Ну, насправді це так, тому що темний колір, він підчеркує всі недоліки. Наші морщинки, якісь там деякі пігментні плями. А от світлий колір, навпаки, це все згладжує і так заспокоює. Тому, насправді, особливо в мене, чомусь більше блондин. І, напевно, я люблю блонд, тому що я сама блондинка в першу чергу. Відповідно, я знаю, як працювати з блондом, як його не пошкодити, як зробити, щоб блонд дійсно і тримався довше, і щоб він мав гарний вигляд. Тому... От про пошкодити. Безпечне колорування – це сьогодні реальність? Дійсно можна зробити все так, щоб те волосся страждало мінімально? Ну так, це дуже залежить від засобів, які використовують. Я починаю завжди працювати на дуже низьких оксидантах для того, щоб максимально зберегти кортекс волосся. Завжди клієнту говорю перед тим, як ми починаємо працювати, що за собою несе те чи інше освітлення. Тому, відповідно, це додатковий потрібний догляд за волоссям, робити якісь, як ми вже говорили, салонні процедури, доглядати за волоссям обов'язково після освітлення, його через місяць-півтора треба затонувати. Тому що всі тонуючі компоненти працюють на поверхні. Відповідно, ми їх постійно змиваємо і їх треба оновлювати. Це дуже важливо для того, щоб закрити так само кутікулу, щоб, відповідно, стан волосся був гарніший. Тому, коли вже клієнт готовий до освітлення, він повинен розуміти, що це більше догляду, ніж за звичайним натуральним волоссям. Засоби, от, які ми використовуємо у домашньому догляді для фарбованого волосся, вони теж мають бути іншими? Ось ця позначка, що там для фарбованого волосся, вона є важливою? Так, тому що в всіх цих засобах, які захищають колір, містяться такі полімери, які закривають кутікулу і утримують оцей пігмент волосині. А якщо клієнт, так само, як купив в Марс-маркеті якийсь звичайний шампунь, відповідно, він буде працювати на якусь іншу, може, потребу, там, на очищення волосини. Тому, відповідно, ці всі пігменти будуть набагато швидше змиватися з водичкою. А чи є якісь поради, що робити, щоб той колір, якщо ми говоримо так про якісь яскраві відтінки, щоб той колір довше зберігався, не так швидко вимивався? Чи є якісь поради, що робити? Можливо, там голову потрібно менше мити разів на тиждень? Ну, ні, ми їм голову по потребі. Але завжди використовувати шампунь, який містить катіонні полімери, які доглядають за волоссям фарбованим. Тому що це вже, бачите, коли йде процес фарбування, відповідно, це вже йде руйнування волосся. Як не крути, це, ну, без цього ніяк не можна. Тому що ми входимо в кортекс волосся, змінюємо, знебарвлюємо пігмент. І, відповідно, такі засоби повинні захищати нашу волосину під час так само миття. Але є зараз безліч шампуні, кондиціонери, які доглядають саме за пофарбованим волоссям. Тому, насправді, щоб просто доглядати за цим волоссям, треба використовувати такі засоби, які отримують колір всередині волосся. От про миття голови ви кілька разів наголосили, що ми миємо голову, якщо є у цьому потреба. Да. Знову ж таки, різні є думки, міфи, що чим частіше ти миєш голову, тим швидше вона там жирніє, наприклад, волосся, шкіра голови. Це правда чи ні? Я от через свою структуру мушу мити голову через день. Через день. Так. Ну, особисто для вас, ви миєте через день того, що ви не фарбовані. Відповідно, коли ми фарбуємо волосся, воно все рівно злегка підсушується. Правил таких немає, що обов'язково там два рази, не щодня? Не щодня, ну, але це вже за потреби. Тобто клієнту комфортно так помити голову щодень, тому це вже як більше як звичка. Тобто як почистити зуби, так само нам помити голову. У мене є такі клієнти, які кожен день миють голову, їм комфортно це. Тобто, але відповідно, я підбираю засоби, які будуть доглядати колір, і все, і вони тримаються. Тобто раз в місяць все рівно треба фарбувати волосся. Того, що волосся відростає, і є чітка грань між натуральним волоссям і фарбованим. Тому це є, ну, необхідністю. Які послуги надає ваш салон в цілому? Що можна прийти і які послуги отримати? В нас є різноманітні техніки фарбування. Ми дуже слідкуємо за трендами, слідкуємо за модою, ми постійно навчаємось, постійно вдосконалюємось, тому в салоні в нас є особливий такий акцент, ми ставимо на фарбування волосся. Далі ми робимо різноманітні зачіски. В нас дуже хороші стилісти, які підбирають під образ, в нас дуже багато наречених, наші дійсно майстри роблять такі дуже гарні образи. В нас ще в салоні є манікюр-педикюр і дівчинка, яка робить гарні брови.
Тому ми практично ми створюємо образ кожній жінці, кожній дівчині, жінці, кожному клієнту. Де вас шукати і як краще записатись? Тобто ми вас шукаємо і приходимо, ми пишемо в соціальних мережах чи відразу там телефонуємо, наприклад? Ну, більшість телефонує, але так як я працюю сама, тому я клієнтам своїм говорю, що якщо я не беру трубку, я обов'язково вам передзвоню, я роблю якусь техніку складну, я наношу фарбу, і я не завжди маю можливість відповісти. Але мої колеги, майстри мені в цьому допомагають, тобто вони відповідають в соціальних мережах на повідомлення. Ну, стараємося відповісти по максимуму, як швидко. Ну, але краще, зазвичай, записати, щоб вибрати для себе зручний час, це ну, за тиждень. Я не практикую запис за 2-3 місяці. Тому в мене є сім'я, і, відповідно, я мама 3 дітей. Тому це так теж, я не можу на 3 місяці розписати собі графік. Зрозуміло. Де ви знаходитесь? Відродження 50А. І ще таке, побачити всі ваші роботи, щоб зрозуміти, чи от подобається мені, можливо, щось для себе. Можна теж в соціальних мережах, так? Ми практично щодня виставляємо сторіс, ми розказуємо про продукти, які є в нас в салоні, і яку виконують вони роль. Тобто і догляд підібрати, і в принципі щось поекспериментувати і зробити собі нове. Освіжити себе. А жінки і дівчата це дуже люблять. Я впевнена, що і чоловіки. Дякую вам за те, що завітали, пояснили. Я сподіваюся, що наші глядачі для себе корисну інформацію почерпнули і тепер трішки більше знатимуть, як доглядати за своїм чарівним волоссям.